Дорогі друзі та шановні гості, доброго дня і гарного настрою. Сьогодні у нас особлива подія. Хмельницька обласна дитяча філармонія проводить свій перший концерт у новому 2018 році. Ми глибоко переконані, що кожен виступ юного музиканта на сцені дитячої філармонії – це для нього яскраве свято, сповнене неперевершеної емоційності, захоплення, світлі, зворушливих і незабутніх вражень. Впевнені, що так буде і сьогодні. І я з великим задоволенням запрошую на цю сцену ученицю 7-го класу Славутської дитячої школи мистецтв, лауреата всеукраїнського конкурсу Божену Поліщук, класу подача Чайки Наталії Дмитрівни, яка у супроводі камерного оркестру, художній керівник і головний диригент Тарас Матин, виконає концерт для фортепіано з оркестром «Фа мінор», перша частина Йоганна Себастьяна Баха. Thank you.